Так. А ти будеш грати через рік? Думаю, так. А через 10? Буду. Обіцяєш? Обіцяю. Тоді зустрінемось на корті. Щоб бути в грі довго, тобі потрібна природна Моршинська, яка щодня підтримує гідробаланс та оновлює тіло на клітинному рівні. А як інакше, якщо у тебе матч за 10 років? Моршинська. Будь у формі.